Дане відео є складовою частиною інтерактивного навчального посібника з інформаційних систем і технологій в інженерії. Адаптери, які розширюють можливості персональної техніки. Звуковий адаптер. Сучасні чіпсети і материнські плати мають інтегровані аудіосистеми з досить гарною якістю утворення багатоканального звуку, High Definition Audio. Однак існують і окремі плати – аудіоадаптери, що забезпечують дуже високу якість відтворення звуку, що підключаються до слоту PCI Express або слоту застарішого PCI. Мережевий адаптер. Призначення мережевого адаптера – забезпечення роботи персональної техніки в локальній мережі. Для підключень для мережевого кабелю мережева карта має відповідний роз'єм. Материнські плати сучасних ПК зазвичай мають інтегровану гігабітну мережеву підсистему технології Ethernet. Однак опускаються і окремі мережеві інтерфейсні плати – NIC Network Interface Card, що підключаються до слотів PCI або бувають зовнішні USB. В даний час широко поширені адаптери без дротових мереж працюють за технологією Wi-Fi. Зовнішні та підключення через інтерфейс USB. На ринку мережу обладнання Wi-Fi представляє три стандарти. IEEE 802.11 108 Мбіт в секунду, 802.11b 11 Мбіт в секунду і 11G 54 Мбіта у секунду. TV-FM адаптери. TV-тюнер або TV-адаптер являє собою розновид телевізійного приймача або спеціального тюнера, функція якого полягає в забезпеченні прийому TV-сигналу различних форматів мовлення з якісним показом на комп'ютерний пристрій. По інтерфейсу підключення можливо розділяти на внутрішні через PCI Express або PCI та зовнішні з USB інтерфейсом. По можливості прийому аналогових цифрових каналів розрізняють аналоговий, цифровий, гібридний пристрій, які здатні працювати з аналоговими цифровими каналами одночасно. Іноді буває FM-тюнер як незалежний пристрій, і іноді буває об'єднання TV-тюнера і FM-адаптера в єдиний пристрій. FM-тюнер дозволяє приймати FM-сигнал, радіосигнал, який використовує частотну модуляцію. По інтерфейсу підключення можливі ті ж варіанти. Також комплект поставки до TV-тюнеру обычно уходять, якщо наявний FM-адаптер, антенна зовнішня та пульт керування цим пристроєм. Він подібний до пульту керування стандартним телевізійним пристроєм.